Сергій Луньов – художник-аматор. Працював інженером на суднобудівному заводі, а у 2009 році згадав своє дитяче захоплення акварельним живописом і знову взявся за пензель і фарби. Так на папері почали з'являтися архітектурні пейзажі Старого Миколаєва. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що так рано до нас завітали. Ви, мабуть, рання пташечка, полюбляєте зранку прокидатися. Да, розкажіть нам взагалі про свій ранок, ранок художника-аматора. Як він починається? З чого починається? З кави, з чаю? Чи одразу, можливо, якщо прикинулися в гарному настрої, одразу беретеся за пензлик? Ні, ранок починається з чаю. Потім беруся за пензлик. Пару годин малюю, а потім відпочиваю, хочу так говорити. Вже було сказано, що ви почали заново, скажімо так, малювати у 2009 році, пригадавши своє дитинство, дитяче захоплення. Що спонукало вас це зробити? Доволі необична історія. Значить, на 23 февраля мне жена сделала необычный подарок. Обычно мужчинам дарят, вы знаете, что традиционно. А мне подарила акварельные краски, кисточку, бумагу. Оказывается, жена знала, что я в детстве увлекался рисованием. Угу. Что, раз факт есть факт, начал потихоньку рисовать. И так дошел до Старого Николаева. И сейчас я в основном специализируюсь на рисовании Старого Николаева. А чому саме Старий Миколаїв? Вам не подобається сучасна архітектура, чи це просто Понимаете? Відобразити так те, що було? Старий Николаїв – це наша історія. Це воспоминання дитинства. От представте, це от літні тіністі улочки, запах акації, яхт-клуб наш, засніжена Потемкинская, утопающий в зелени соборная. Многие дома старинные еще сохранились в Николаеве. А вот архитектура исчезает. Облик Николаева меняется. И это повлекло меня на зарисовки старого города. Старих двориків, о двориках це зовсім друга історія, я потім розкажу карти. Тим паче я помітила, що дуже часто у ваших картинах є от саме старий двір, так? Да. Зараз старий двор попасти в будь-який двор не так просто. Зараз двори закриваються, а от якщо навіть попадеш, то можна наслушатися. Так що стараюсь зайти с фотоаппаратом, щелкнуть и ретироваться. Чому саме акварельний живопис? Чому там не гуашь, не масло? Понимаете, прозрачными акварельными красками, вот нанесенными на бумагу, можно достичь большего богатства световых нюансов, чем в масле. Вот. Акварель – это чудо. Вот я, по-моему, ответил на ваш вопрос, да? І ще таке запитання. От як ви відноситесь до фотомистецтва? Все ж таки фотографія миттєво вже в нас є, так? Фотографували і є. А от живопис – це вже потрібно більше часу? Це два різних види іскусства. Знаете, фотография тоже нужно уметь сфотографировать правильно. Вот. Рисование – это свой вид искусства. Для того и другого нужен талант. У каждого человека есть своего рода талант, но его надо развивать. То ли это живопись, то ли это фотография, то ли это вид спорта. Вот. Вы уже зазначили, что старі двори малюєте в основному з фото, тому що немає можливості затриматися, так? А от якщо це не лише двір, так, а, наприклад, якась архітектурна пам'ятка? Ну, на
пленеры я не выхожу, у меня нет возможности. Где по памяти, где тоже применяю фото. Сейчас технологии дозволяют. Да, позволяют. Почему б, собственно, и нет. Чи намагалися відтворити щось інше, не лише архітектуру? Портрети, наприклад, малювати, або натюрморти? Ну, портрети, так, такі серйозні, я не питався, а от, типу, дружеских шаржів, питався. На згадку, так? Да. А в своїй роботі, в пейзажі, я применяю где-то і природу. Там котик визирнув собачкою, да, так? І такий. Да. Що вас надихає? Як народжується сюжет? От ви йдете містом, там, подивили щось, подобалося? Да, так, це найсложніше. Вдохновення. Ви ж знаєте, яка зараз життя. Не завжди є настроєння. Якщо плохое настроєння, краще за кисточку не братися. Гуляю по місту. Брожу, изучаю старые вот эти улочки, заглядываю во дворы, вокруг дома прохожу несколько раз, изучаю архитектуру, читаю книги, в основном вот Крючкова, у нас николаевский историк, вспоминаю, каким город был в детстве. Вот эти мощеные булыжные мостовые, тротуары из плитки, старые трамвайчики. А какое было событие в Николаеве, когда был футбольный матч на стадионе «Авангард», это Чехерная Садовая. Как облепливали трамваи болельщики, висели. Весь город шел на стадион. Какое событие было... пойти на Советскую с родителями, поесть мороженое. Угу. А зараз можна побачити ці всі архітектурні пам'ятки уже в картинах, да, так? Так, в картинах. Подивились на картину, одразу пригадали своє дитинство. Да. Ну що ж, дякую вам, що ви до нас завітали, і нашим глядачам також бажаю, що не забувати своє дитинство, якщо б мали якийсь хобі, обов'язково спробувати його відновити, адже, ну, по-перше, це і цікаво, і корисно, так, і можна навіть, у нас аматор художнього мистецтва, але я б сказала, що по вашим картинам не скажеш, що ви аматор, справжній професіонал. Спасибо. Ще раз дякую, що ви до нас завітали.